Ваші паперові стаканчики по 49 гривень за 50 штук. Ось такі 110 мл. Це такі кофейні. Вони мені потрібні такі. Я прийшла за ними. А це наскільки? 50 на 175, 53. Ну, ми такі купили, такі є. І ще нам треба посуд. Нам треба оцей набір, сказали. Тут скільки? 10 штук, да? Раз. Які ж ми ще брали? Отакі маленькі? А, ні, не такі. Отакі маленькі ми брали. По 47. А що ж ми ще брали? Отакі? Отакі, а скільки вони стоять? 47. А, ні, навірно, отакі. Ага, да, отакі і стаканчики. От, оцей набір мені потрібно взяти. Це, виходить, 47 гривень стоїть 10 на 18 і 47. 80, 90, скільки це буде? Так, це ми купили. Значить, далі посуда. Ух ти, дивіться, яка інтересна. Така прям мужність та воля. Ой, така ніжність. Ляпота прям, правда? Це прям так по-серйозному. Тут таке вінцо попивати з такого, да? А ну, хто любить вино, напишіть. Я люблю. А що? А що тут такого?